Мерзнути не модно. Вдягти взимку шапку варто не тільки з потреби зігрітись, а й через бажання виглядати стильно. Дизайнери наполягають, головні убори – must-have завершеного образу та стильний аксесуар осінньо-зимового сезону. Шапок должно быть много. Все-таки нужно смотреть, да, чтобы это была целостность какая-то стиля. Шапка может быть абсолютно жить самостоятельной жизнью. Тем более сейчас, да, уже нет такой тенденции подбирания сумок к обуви. Да, я думаю, шапки то же самое. У виборі головного убору перш за все варто керуватись власним смаком і відчуттям особистого комфорту. Проте модні експерти зауважують, аби виглядати стильно, варто звернути увагу на сучасні тенденції. Тим більше вибрати є з чого. В этом сезоне еще больше ярких красок добавлено в текстуры пайетка, махер и люрикс. Что касается стилистики, в этом сезоне модна крупная вязка, вот, модна шапки с отворотом, модна бубоны, вот, те же ушанки, вот, и снуды, как тренд сезона. Тож, дослухайтесь порад фахівців та оберіть головний убір на власний смак. Адже ходити взимку просто волосим не тільки недоречно, а й не модно. Небезпечне зимове сонце. Медики застерігають поціновувачів гірськолижного відпочинку від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Уся річ у тім, що сніг відбиває майже 95% світла, тоді як земля тільки 6. Та ще й холодний потік повітря додатково шкодить очам. Тож офтальмологи закликають використовувати сонцезахисні окуляри і в холодний сезон. Особливо небезпечні для зору ранкове сонце та його промені з 2 до 3 години дня. Але зауважте, низькопробні лінзи не тільки не захистять очей, а й додатково їм зашкодять. Європейські лікарі впевнені, якісні окуляри не можуть коштувати менше, ніж 10 євро, що становить приблизно 100 гривень. Незвична прикраса. Обручка відтепер не просто символічний атрибут, а й зручний гаджет. Індійські розробники пропонують покупцям розумну каблучку. Так званий смарт-рінг покаже власнику час, а ще повідомлення та нагадає про пропущені дзвінки. Крім того, за його допомогою можна буде керувати музикою та камерою у смартфоні. До обручки розробники пропонують покупцям бездротовий зарядний пристрій, який підійде і для телефону. Придбати це диво технічного прогресу можна буде вже у квітні наступного року. Музичні заняття не впливають на рівень інтелекту дитини. Такого висновку дійшла група науковців із Гарвардського університету. І хоча досліджень у цій сфері проведено безліч, учені зосередились на 5, що цілоспрямовано вивчали залежність інтелектуального розвитку малечі від володіння музичними інструментами. Тільки одне з них вказало на підвищення рівня IQ за допомогою музики. Крім того, зростання інтелекту виявилось досить незначним – до 2,7 пункта. Тож говорити про позитивний вплив уроків музики на розумові здібності зарано. Майлі Сайрус, Селена Гомес та Pitbull очолили цьогорічний Jingle Bell концерт, аби завершити рік традиційним поп-концертом. Цього разу вперше в історії заходу щорічний музичний тур стартував у Нью-Йорку. До Madison Square Garden з'їхались безліч голівудських акторів та музикантів. Червоним килимом пройшлись Енріке Іглесіас, Кетті Холмс, Робін Тік та багато інших. Нагадаємо, що гроші від продажу квитків ідуть до фонду Райана Сікреста на користь розвитку телебачення. Це Ryan Secret Foundation. Ми будуємо телевізійні та радіостудії по всій країні, у дитячих лікарнях, зокрема. І саме цей захід нам у цьому допомагає. Після Нью-Йорку святковий концертний тур подорожуватиме містами Америки та Європи. Зокрема, наступні вечірки відбудуться у Лондоні та Лос-Анджелесі. 3 мільйони доларів за наукове відкриття. У каліфорнійській силіконовій долині втретє відзначили учених за інноваційні винаходи. Відповідну фундацію очолили засновник Фейсбуку Марк Цукерберг, співзасновник Гуглу Сергій Бін та російський бізнесмен Юрій Мільнер. Я вважаю, у світі сьогодні виник такий баланс, коли найкращі уми недостатньо оцінені суспільством. Мені здається, про них мають почути, і це публічне визнання разом із фінансовою нагородою стане важливим знаком для молоді. Засновники за допомогою експертів щороку обирають лауреатів, які отримують премії від фонду. Уже традиційно до технічних титанів долучаються голівудські зірки. Так, ведучими вечора цього разу стали Кевін Спейсі та Глен Клоуз.